Незабаром світ побачить роботи геніального скульптора 18 століття Іоанна Георга Пінзеля. Їх експонуватимуть у французькому Луврі 3 місяці – з 21 листопада цього року до 25 лютого наступного. Це перша українська мистецька експозиція у Луврі. Україна представить на ній 27 робіт майстра. 9 з них зберігаються на Тернопільщині. У нашому краї відомий майстер Іоанн Георгій Пінзель почав творити в кінці 1740-х років у маєтку Миколи Потоцького у Бучачі. Вдалося знайти компромісний варіант по одних роботах. Це Дияконські врата, як вони називаються, або, вірніше, це є Благовіщення і Ангел-Хоронитель. Дві роботи, які тимчасово зберігалися в церкві в Бучачі. Отже, знайдено компромісне рішення, і роботи реставровані у львівських майстернях, і вони будуть в експозиції цієї виставки. Для виставки в Україні відреставрували 27 робіт Пінзеля з Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської областей. В час їх виявлення жодна з робіт на реставрації не була. Майстрів цієї тонкої справи небагато, та й робота дороговартісна, каже Григорій Шергей. Ще один твір Пінзеля з Тернопільщини, на який чекали у Луврі – скульптура Онуфрія. Вона зберігалась в одноіменній церкві у селі Рукомиш поблизу Бучача. Кілька місяців тому на храм впала кам'яна брила, яка відкололась від скелі над спорудою. Тягар розвалив частину будівлі, проте скульптура вціліла. Відтоді селяни заховали її і категорично відмовляються віддавати на виставку. Не вдалося, на превеликий жаль, нам домовитися із громадою церковною у селі Рукомиш по роботі святої Онуфрії. Це практично єдина, яка була представлена робота з каменю, яка зроблена, бо всі інші – це дерево, левказ. Побачити виставку під назвою «Скульптор бароко в Україні середини 18 століття Йоганн Георг Пінзель» зможе і українська делегація.